з вами Деніс Френдлі. І так, почитаємо коментарі вчора під роликом. Так, він є, один коментар, додавлений 8 секунд тому. Прокоментував Джек Норріс. А коли тоді з молоком ці шарики попробуєш? От саме зараз ми їх і попробуємо. Вчора ми їли шарики без молока, зараз з молоком. Запитаєтесь, звідки в мене вже появилося молоко, якщо його вчора не було? Появилось, не знаю, мама, тато купив. Коротше, ось шарики, будемо пробувати з молоком. Вчора ми пробували без молока, скільки ми там оцінили? Дали скільки? 8-7 балів? Вже не пам'ятаю. Перегляну вчорашній ролик і напишу під цим роликом, скільки я поставив сухим шарикам. А сьогодні ми з молоком ці попробуємо Choco Bells Fiesta Fun. Fun with Joy. Choco Bells з молоком і оцінимо від 0 до 10. Поїхали, готуємо. Заставка. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на Choco Bells Fiesta Fun Joy з... Давайте так. Кульки, фієста, чокобелс в шоколаді, ладі, з молоком, ком. Поїхали! Так, починаємо. Достаємо спочатку тарілочку, ось. Та-дам! Беремо тарілочку і беремо молоко. Ідемо до холодильника. Так, ось воно, наше любиме. Магазинне молоко. Ну, та, мені магазин не подобається, якщо чесно. Коротше, магазинне молоко. Думаю, одну тарілочку ми з вами з'їмо, більше не будемо. Так що давайте. Беремо молочко, насипаємо. Лиш би не роз... Ну, я ж сказав, не розлити. Добре. І тут розлив. Ну, бо я спішу, розумієте? Добре. Наливаємо. Стоп, буде. Багато. Напевно, лише одну тарілку ми з вами попробуємо, більше пробувати не будемо. Пері, привіт, як справи, як життя, все ок. До речі, це буде круто. Так, насипаємо. Так, знову розсипав. Ну, це Деніс Френдлі, він не може, би він не розсипав. Бо якби міг, то би не міг. Коротше, я знаю, ви напишете, що ми вже пробували це з вами. Так, але це суто з Choco Bells. Фієста Choco Bells. Ми фієсту з Choco Bells з вами на відео не їли. Так що це то було Stars, а це фієста. Дві різні фірми і різні смаки. Тому ви не смійте писати, що це повторка. Тому що це різні компанії, які випускають горошки з молоком. Так що, такі справи. Ставимо... Гріти на одиницю. Одиниця. Бачите, одиниця. Так, а у нас ще є на черзі ще одні пластівці. Прикольно мама купила. Називається Fit Active. 7 смачних сніданків на весь тиждень. Ну, це для тих, що фітнесом. Ну, я ходжу в спортзал, мені ж теж підійде, правильно? Фіт. Ну, фіт-тренер. Тобто я ходжу, сьогодні буду йти в спортзал, і якраз це мені підійде. Десь ми з вами і це попробуємо. Дивіться, які тут пластівці. Тут смачних сніданків пластівці зернові з цільною пшеницею глазуровані. Ось такі. Ну це ми з вами десь попробуємо, не знаю, завтра напевно ні. А десь уже може після завтра, може так. Коротше, добре, чекаємо. І з вами і їмо, коротше. Та. Я вас уже цей раз ставлю, в мене вже рука заболіла вас тримати. Коротше, чекайте. Все, добре. Дивіться. Я перше знімав дуже багато шортів на одну ту же пісню. Федеріко Феліні. Вчора Федеріко Феліні, сьогодні. Чому я зняв на одну ту саму пісню? Тому що вчора Федеріко Феліні... То передучора, 21-го, набрав 5 тисяч переглядів. Думав, вау, нічого собі, 5 тисяч. Походу, Бруно, я тебе переміг. 5К у мене вже переглядів. А у Бруно тільки 1 тисяча. Так що я вже переміг. Але чекаємо ще до 25-го. Може за 21-е, буде за 20-й. У Бруно хоча б ще якийсь один ролик. 6 тисяч набере. Але не думаю, не набере 6 тисяч. Тому я вже можу зразу бути переможцем. Ну, такі справи. Але почекаємо до 25-го. Ну і я зняв, коротше, Федеріко Феліні. Сьогодні, завтра Федеріко Феліні.
до кінця лютого Федеріко Феліні буду знімати. Щоб, шановні друзі, щоб цей, той вон, щоб набрати переглядів. До речі, вже в лютому 30 лютого не буде, значить вже кіндер. Ну я купив 21-го кіндер, ви пам'ятаєте, чи ні? Ага, я не купив 21-го, точно, я не купив, мені не стало грошей, я купив Міленіум останню плитку. Ага, ну тоді я закуплю ще кіндер сюрприз 26-го. 26 лютого я за 30-й куплю ще, ну так, куплю кіндер сюрприз новорічний. Так як нема 30-го, доведеться купити 26-го. Ну такі справи. Добре, готове, давайте пробувати. Ось так воно виглядає, ось так. Давайте його... Без коментарів, давайте пробувати. Добре, цей. До речі, це відео буде прем'єрою, народ. Так що, щоб ви собі знали, зараз скажу. Коротше, це відео, ви подивитеся, прем'єра. На 23.23. Я знімаю її на 13.23, а ви побачите у 23.23. Це по київському часі, а по російському я вже не знаю. 0.23, ну так, там на годину пізніше. 0.023. Що ж, можемо тепер пробувати. Let's go, поїхали. Від 0 до 10 цукор не даємо, тому що ми маємо зацінити... Ми не даємо сюди цукор, щоб ми зацінили самі горошки з молоком. Без додавання цукру. Ми маємо зацінити самий продукт, самі горошки, без додавання ніякого цукру, тільки з молоком. Тому поїхали. Давайте, від 0 до 10, let's go. Choco Bells, let's go. Угу. Щось мало загрілося. А домашнє молоко набагато смачніше. Це якесь... Я готовий дати оцінку. 7 балів. Через те, що... Щось з молоком не те, ну і горошки вже через це якісь не дуже. Не солодкі, коротше, та треба цукор. Що зробиш? Добре, доїмо. Це одну, я не буду більше давати молока, доїмо цю одну тарілку. О! Зразу добавимо молока, зразу восьмерка. Не молока, а шарики. Через те, що зразу вони солодкі. Добавляєш молоко, вони там топляться, підтоплюються, стають м'ягенькі і вже не солодкі стають. А так як я зразу кинув, вони зразу солодкі, сухі, але солодкі. Ну, тому вроді 8 балів, ну не знаю. А так то 7. Так і хочеться додати цукру. Зараз додаємо в кінці. Спочатку без цукру. Що з ним зробився? На кінець ці дні трохи відпочину, бо 30 числа немає, 30 лютого, і зразу після 28 йде 1 березня, і вже можна трохи відпочити. У мене вже виходить, скільки вихідних від круглих чисел, значить з 28, так? 28 раз? Ні, ми рахуємо сьогодні. Бо вчора я дуже багато контенту для вас знімав, дуже багато шортів знімав, так що дуже багато назнімався, так?
Це були шорти. Дуже багато мені довелося зняти кліпів, тому що 2022. Зробити два кліпа, так. І знімати шорти, і два відео мусив завтра ще реакції вчора знімати. Знімати на печу, ну самі знаєте, і на горошки. Дві реакції. Через те, що 20, ну, честь 22-го року. І 22-го числа. А тим більше вчора була дзеркальна дата, довелося два ролика. А так-то я 22-го буду знімати по одному ролику. Просто вчора, ага, значить вчора я зняв честь дзеркальної дати. 22.02.2022 довелося два ролика. А так-то чекайте 22-го числа тільки по одному ролику і багато шортів. Так. А вже сьогодні, значить, буду знімати шорти, завтра шорти. Значить, до 28-го, до 1 березня буду знімати шортс. Там вже далі буде, вже не буде виходити шорти. Ще познімаю до кінця цього лютого кожен день. Шорти так, то вже не годен знімати, надоїло, так. Перегляди є, але мені вже надоїло, знаєте, танцювати. Це дурне, реально дурні ролики, але в неї є перегляди, але мені надоїло. Як для мене це тупі ролики. Але чомусь вони набирають перегляди. Добре. Зараз сипемо зразу і оцінюємо. Тому що зараз ще солодке. Солодке воно не розтоп... Поки воно не розтопилося, воно ще солодке. А воно сухе. Ну, вроді 8. Поки не розтопилося, 8 балів. Сім баю. Все-таки не 8, а 7. Таке. А зараз у нас лишилося, дивіться скільки. Ось стільки молока. Ми додаємо і даємо цукор. Добавили. Добре, я думаю, буде. Доїдаємо і додаємо цукор. До речі, що я мав вам сказати? Я нагадав, що я маю вам сказати на рахунок ялинки. Зараз вам щось розкажу, найдобавлю цукор. Дивіться, що я хочу вам розказати, шановні мої любимі, дорогі, самі найлюбимніші у світі підписники, які підписалися на мій канал і слідкують за кожним моїм відео. То я вас ціную, так? Що я хочу сказати? Ялинка. Добре, що ту ялинку ще цю не винесли з тої кімнати, де я раніше знімав для вас ролики. Бо гарне освітлення. Чекайте, щось горошка пристала. Горошка пристала до тапка. Що ти будеш робити? Коротше, добре, що її не забрали, бо я ці ігрушки, які я виграю, їх же можна чіпати на ялинку. Бо я беру, тепер ж я збираю новорічні кіндери-сюрпризи. Ще хочу всю колекцію новорічних зібрати, поки новорічна колекція ще є в магазині. І можна там же узяти мотузочку, резиночку, ну, штанівку, коротше, там селити в дирку, там є до кожної ігрушки, яку ми вигравали. І при, ну, і повісити на ялинку, і подивитися, як вона буде, красиво чи не красиво. Але мені якось лінь мотузки для вас шукати, але все-таки наступний 26-го, коли куплю кіндер, то напевно я, все-таки що зроблю? То я, напевно, все-таки не куплю, а найду, ну, як це, на шнурок цей маленький, мотузка, ну, нитка називається, давай бути нитка, нехай буде. Візьму нитку, таку легонько зав'яжу і повішимо на ялинку, поки в нас ще буде стояти. Ну, і подивимося, красиво, некрасиво. І ті всі решта теж, пізніше. А тепер ту повісимо. Ну, цукор рішає. Ні. З цукром тупо дев'ятка.
Я люблю легку їду, вона не важка. А якраз і горошки з молоком – це легка їда. Тому я її люблю. Лишилося, дивіться, скільки. Ось стільки лишилося ще молока. Ми додаємо, поки не доїмо. Все, більше молока ми брати не будемо. Бо так, як ми тоді взяли на Орео, мама була дуже зла. Коротше, це ми доїдаємо і прощаємося з вами, шановні друзі. Так, 15 хвилин ролик. Я взагалі думав, буде десятка. Десь 10 хвилин менше. А то не виходить в мене. Ви знаєте, я любитель, ну, полюбляю поїсти. Довго їм, і тому ролики довше. А тут навіть нема що доїдати. Добре, молоко не додаємо, доїдаємо. Зараз 8 балів. Все, доїдаємо. Було смачний сніданок. Зараз 8 балів. Тоді було, коли я цукру багато додав, 9 балів. Коротше, самі ви всі оцінки чули. Робіть висновки. Я наївся. Ну, нормально. Не так, як вчора, що я взагалі їсти нічого не міг. Головне не переїдатися. Я забуваю це правило. Типа з'їв пару собі печиво, все, закінчив зйомку. Я взяв пару печиво і далі їм. Десь 4-5 печень ми вчора з вами з цукерками з'їли. Десь так. Або 4. Ну то ясно буде тошнити. Треба ціле 2 з'їсти. Ну 3 максимально можу. І головне, що ми вчора не знімали з'їшуся челендж, але я хотів багатенько поїсти, щоб побачили, бо я не міг нормально оцінити, мені щось, то така оцінка, то така, мусив багато з'їсти, щоб дати точну оцінку, але так точно і, ні, ну точно дав, так. Тому такі справи. Дуже оцінкали. Ну, тому такі справи. Дякую, що ви подивилися, що ви були зі мною. Мене звати Деніс Френлі. Пишіть цікаві коментарі, попадете в наступне відео. Ну, лайкайте, якщо YouTube не списує лайки, то ставте лайки, підписуйтеся. Мене звати Деніс Френлі, всім дякую за перегляд. Бувайте. Ой, поїли нормально. Ой. Все, доїли. Кульки відносимо назад. Все. Ой. Було смачно, було цікаво. Пока.